Друзі, вітання. Ми в Луцьку. Мене звати Назар Задарій, а поруч зі мною Василь Цепюк, інженер. Добрий день. Ну, хто коли там буде вже дивитися? В нас поки що начебто день. От, і ми будемо говорити сьогодні про дрони, антидронові рушниці і інші ще такі цікаві і важливі штуки для наших захисників та захисниць, які на нулі і не тільки. То розпочнемо тоді з вас. А ви одразу почали цим займатися, чи раніше цим займалися? Тобто ви раніше цим займались до 24 лютого? Ні, не займався взагалі. Ми дитя війни фактично. Або дитя коронавірусу і наслідків його реально. Таке враження, що тоді була підготовка. Тому що ми тоді переключили своє виробництво якраз на річ, яка потрібна під час коронавірусу. Ми робили щитки захисні для медиків. Зробили 5 тисяч, роздали медикам. Вся Волинська область була захищена нашими щитками. Це на перші дні корони, там тиждень, можливо. Ось. А вже в війну ми почали творити, знову ж таки, цим самим шляхом, творити речі потрібні, бо ми не просто видумали, давайте ми зробимо щось. Запит був великий, запит, і на цей запит ми реагуємо, типу, швидко. А як ви зрозуміли цю таку велику потребу, одразу чи не одразу, що треба зараз війську дрони? Якщо ми говоримо суто про дрони... Тому що спочатку там говорили там в Міністерстві оборони, навіщо нам ці весільні дрони? О, абсолютно точно, і ця фраза, це коронна фраза всіх людей, які зараз роблять дрони. Не можна з весільних мавіків скидати гранати. Це заборонено, тому що це гроші великі тратяться і все таке. Маразм цих всіх заяв він якраз і стимулював робити. Тому що є факти, де в день один оператор робить 40 вилітів. Тоді це так було, 40-50, тому що реби були не такі розповсюджені. І він робив 40-50 успішних вилітів, якщо ви розумієте, про що я говорю. Mm-hmm. То в така пропорція це прекрасно. Для чого слухати хтось, хто не розуміє, про що він говорить. І оцей профанація цього вислову якраз і стимулювала до того, щоб треба робити навпаки. І всім в колах інженерів, в колах наших якраз і пішло, що треба робити, треба доганяти, треба переганяти, тому що я і зараз бачу, що буде за 3, 4, 5, 6 місяців, я бачу, що буде на фронті робитися в цих сферах. Тоді що буде робитись? Буде там швах повний, тому що в залежності від того, наскільки ми включимося оперативно, наскільки наші інженера, наші уми будуть профінансовані, тому що неможливо робити на коліні. Ну, можеш куляр робити вдома 5 дронів за місяць, але ж ми ж говоримо про кількостя. І тому максимальна кількість підрозділів, я називаю, от нас СВУ, Спілка винахідників України, в нас підрозділи по всій Україні, по світу. І дуже багато є різних таких напрямків, які якраз от об'єднались, зосередилися, і вони роблять щось. Там один робить 10 дронів в місяць, один 50, один 100. Один тисячу. І сила не в тому, щоб зробити один величезний завод, який буде, як в москалів, робити 20 тисяч, 100 тисяч дронів в місяць. А якраз всім оцім треба дати ресурс, щоб вони всі ковбасили по єдиному якомусь певному стандарту, можливо. Тобто цим питанням треба займатися. Або його... Це розосередження, це питання безпеки в першу чергу? В першу чергу безпеки, і воно, ну, в нас це абсолютно працює. От в нас, і ми відразу почали працювати розосереджено все. Я файли віддаю, методологію зборки віддаю туди, одним такий напрямок, іншим такий напрямок. Але знайомлюсь з людьми безпосередньо, щоб знати, кому я це віддаю. До мене не можна звернутися, дайте файли, ми будемо робити. А хто ти? Дивіться, виробництво дронів конкретно, як от таких, які всі роблять, ми не робимо. Я люблю Блакитний океан, я люблю плавати там, де ніхто не плаває. От це фішка, тому що дрони вже роблять всі. От якщо комусь цікаво, як зробити дрон, я йому просто розкажу, як зробити дрон. Треба мати з собою в кишені $350 умовно там, від 300 до $400. На Аліекспресі купити запчастини, мати паяльник, мати чим паяти. І в інтернеті навіть є схеми спаяти дрон, і в тебе готовий FPV-дрон. Це проблеми в цьому нема. Це як я хочу збудувати замок, я куплю в Лего-конструктор, склав з нього замок.
де тут інженерія, де тут винахід? Тоді в такому випадку, в чому ваша фішка? Наша фішка в тих речах, про які я якраз і не розповім. FPV – це скорочена абревіатура. Ти вдіваєш окуляри і ти бачиш в окулярах його очима. Всього-навсього. Тобто Mavic, чому Mavic не FPV? Бо якщо в Mavic зробити окуляри і ти будеш бачити, то Mavic – це той самий FPV. В нього ж є камера. Питання – аналогового чи цифрового сигналу? От і все. Але він дорожчий просто. Він дорожчий, він має інші, бачите, тут міняється дуже багато моментів. Інша антена, інші частоти, інші нюанси. Mavic набагато легше посадити, FPV-дрон набагато швидший. Він швидший. Це рахується спортивний дрон, розумієте? Він залетить, і ти його не побачиш. Його збити стрілковою зброєю дуже важко. Плюс є купу яких моментів, які інженера прекрасно розуміють, що тут є куди розвиватись. І це оцей каркас. Чому це каркас? Якщо на нього надіти корпус, ми можемо змоделювати корпус, зробити з нього Mavic, він буде виглядати як Mavic. Але в Mavic ж є свої мізки, своя методологія руху, своя прошивка від компанії DJI, які зробили. А це конструктор. От є чіп управління, льотний контролер, він же, є двигуни, є батарейка, є корпус. Ноги йому вчепили, бо він... В FPV-дроні взагалі в камікадзе нема ніг, їм не потрібні. Він полетів, і це дорога в один край. А так як в нас дронів мало, то це дрон-бомбер. Сюди чіпляється абсолютно точно. Сюди чіпляється система скиду, і він може собі приземлитися на ці ноги, безпечно не зламавши скид, як готова стартова площадка. Він собі полетів і зробив свою справу і повернувся назад. Це так само раніше, коли от казали, не можна з FPV-дронів нічого скидати, це має він летіти звідси туди. А коли дали хлопцям 3 дрона, а БР-ок нарізали на 50, і вони думають, як їм виконати їхні поставлені задачі, якщо цих дронів нема. І починається вже смарт-технологі. Починається, подвійний, потрійний, барабанний скид. І це вже як коврове бомбардування, цим дроном. Це вже бомбезна штука. А скільки там по вазі може тягнути такий дрон? Оце 7 дюймів, кіло 200 десь приблизно. Кіло 200? Ну, ось, наприклад, у нас є ось, що це? О! Смачненьке, давайте цю валину. Він її потягне. Дивлячись, чим вона споряджена. Отут кіло 200, тут же ж ми продумали всі ці вагове навантаження. Тобто його можна його взяти, цю боєголовку. І він і воно полетить як камікадзе, саме ця штука. Чи це або можна скинути? Можна скинути. А може, бачите, фіст є, значить можна скинути. А якщо прищепити, то воно полетить як це. Як камікадзе. А Mavic, наприклад, вони тягнуть набагато менше ваги. Mavic тягне максимум 600 грам. І оця штука, корпус розроблений для Mavic, бо він може понести два оцих штуки, бо вона важить 285 грам одна. Все придумано, проважено, переміряно для того, щоб максимально ефективно бути. А рекордна кількість ви нарахували, скільки можна в місяць зробити отаких приблуд цікавих? Саме FPV-дронів так ваших. Так, якщо прийшли запчастини, і мені, наприклад, я дизайнер, я паяти не вмію, але я можу дуже швидко навчитися. Немає в цьому нічого складного, просто руки мають бути не дві лівих, а просто акуратненько сидіти. Звичайна людина в день може спаяти 2 дрона, 3, якщо я тільки почав. Наскільки я знаю, що є пацани, які паяють один, він може спаяти приблизно 20 дронів в день, одна людина. Тобто тут в залежності від майстерності людини і від того, наскільки вона вже цих багато їх зробила. Тобто, я думаю, що одна людина 10 штук в день повністю зробити може. Тобто, якщо в мене є гора запчастин, наприклад, на 1000 дронів і 10 людей, то порахуйте. О, за наявності комплектуючих, абсолютно, які оця точно. Вся електроніка, це так. Ж не українське, це тепер, мабуть, вона що китайське. Вона вся не українська, і шукають по різних країнах світу, і китайська, бо найдешевша, всього-навсього. А є якісь проблеми з постачанням зараз, чи виникає? Як звичайно, в ринкових відносинах попит і пропозиція. Якщо попит шалений, відповідно, по доставці, по логістиці, затримка там місяць-два, півтора, в когось вже напрацьований канал, в когось канал, хтось на Алі замовляє 5 штук, а хтось
тягне контейнер там 100 тисяч штук, ну я не знаю. Це від цього об'єми залежить виробництво. Та звісно, а це ж гроші, це ресурси, її десь треба брати. Хтось передоплату бере, і набрали передоплати там вже величезну кількість, а потім раз і нічого не привезли. А є ще такі приколи. Тобто, ну, тут треба дивитися, хто з ким ви працюєте, бо ну, війна, треба мислити, але трапляється дуже багато шахрайських всяких цих приколів, що даєш наперед гроші, тобі нічого не приїхало. Але у вас вже є такі канали, вже ну, надійні, словом. Та да, але бачите, скільки ми там FPV-дронів зробили, бо в нас є бізнесмени, які... Ми з ними співпрацюємо, разом робимо продукти, і він там купив 5 FPV-дронів, запчастин комплектів. Просто проплати, вони прийшли, ми їх швидко спаяли, і тик-тик-тик, вони всі на різних лініях фронту вже там успішно воюють. Деяких вже нема, бо це ж, ну, це така річ, вона дуже швидка. Собі вартість такої, як ви показали зараз, скільки? Дивіться, від нормальна ціна на FPV-дрон, от кому буде цікаво і хто буде купувати зараз, це 14, 15, 17 тисяч гривень. Якщо дорожче, це вже перекупи йдуть. Mm-hmm. Тобто 14 тисяч – прекрасна ціна на FPV-дрон з батареєю. Може, я зараз ринок посажу і комусь там буду муляти, але я вибрав тактику зараз говорити просто тупо правду матку, нічого не завольовувати. Якщо є якісь оці моменти, там в торгівлі цими речами, там хлопці ждуть, а ви тут цінник. Ви згадайте, скільки ті дрони спочатку вартували, блін, 25-30 тисяч FPV-дрон. Зараз вже попустились, бо ну, побачили, як, скільки воно дійсно вартує. І треба робити, обов'язково треба робити націнку на ньому, бо так кажуть, а зроби мені в ноль, зроби в собі вартість. Ну, тобто я можу. Ми шукаємо шляхи, як робити взагалі військовим безкоштовно, і ми робимо по наших продуктах. Але люди ж гроші мають отримати, вони ж це той, хто робить, він же ж їсть часом ротом, і дуже часто ротом їсть, да? Йому ще треба сім'ю забезпечувати, тому тут дуже між зловживанням і просто виживанням дуже тонка. Ще про дрони. Це ми говоримо зараз про електроніку, яка ну, завозиться. А щодо корпусу? Так от, корпус. Корпус – це річ насправді сама проста. Але ми пішли шляхом, ми там ну, надрукували свій корпус. Надрукували, попробували, там облітали, да, працює, да, літає. Питання тут тільки комерції, тобто вартості от корпуса. Сам карбоновий корпус умовно вартує там 700 гривень. А якщо я його надрукую в себе на 3D-принтері, він в мене стане 450 гривень в собівартості. Тобто я вже 250 гривень виграв. Да? Тобто якщо я можу... Плюс я не прив'язаний до постачальника з Китаю чи якогось іншого. Якщо я в себе можу це робити. І взагалі в ідеалі було б, щоб максимальну кількість, не всі. Я розумію, що неможливо в Україні камери робити, наприклад, чи чіпи. Робити. Ну, нема технологій, нема заводів, плюс заводи під прицілом. Ось, тому максимальну кількість робити – це нормальна формула українських запчастин. Якщо це можуть корпуси різати, я знаю, хто ріже там з карбона, хто ріже з текстоліта, хто ріже з фанери, фанерні є дрони. Нормально літають там, як має бути, але з палок ліпимо, бо треба. Тому шлях, ми давним-давно його обрали, але знову ж таки за плеядою великої кількості виробів, які от треба вже і нема фронту, де їх взяти, ми міняємо фокус уваги і займаємося, наприклад, іншими речами, а не дронами. Ми дрон собі спокійно розробляємо от, певну новаторську річ в ньому і не прив'язані, що давай вже, бо дронів нема. Да? Тобто ми просто йдемо цим шляхом, побачимо, що з цього вийде. Так, пане Василь, і це в нас, оце ваше. Так. Це ви там якось там запрограмували цю історію, да. І от воно собі працює. Віддали, так. От тут те, що тут на зображенні, воно і друкує. Угу. Це корпус трьох частин складається. Угу. Він зараз тут. А це кожен робить щось своє окремо, чи воно да. робить потоком? Ні, щось? Воно робить кожне щось своє окремо. А потім воно збирається. Да, це спарка, наприклад, до цього, спарка до Мавіка. Їдуть хлопці на фронт, і їм потрібно додати додаткову батарею, щоб він в два рази довше літав. Угу. Це ми ці спарки друкуємо. Тут друкуються корпуси. Корпуси. Тут і новий корпус. Модифікований частинка. Ці ждуть
свого часу. Ага. І гріють приміщення одночасно холодне. А поляки що не так робили? А що поляки конкретно не так робили? В них якість друку була дуже погана. Тобто, а від чого це залежить? Від оператора, який недостатню увагу приділяє обладнанню. І обладнання ж треба налаштувати, воно ж не саме все прям поставив і воно тобі все зробило. Можна надрукувати, о, там, от неякісно, да? Чи воно лопати буде, о, буде тріщати, тому що тут неграмотний режим вибраний друку. О, а оце файно надруковано, дивіться, бачите? Якість поверхні, воно міцне дуже, не крихке, є там якісь артефактики, але бо тут грамотний режим друку вибраний, а тут неграмотний, бачите, воно матове, воно не спеклося. Це просто біля 3D-принтер, кажуть, куплю 3D-принтер, буде в мене все, не буде в тебе нічого. Прослойка між 3D-принтером і комп'ютером – це основна основа, це людина. Людина, яка має це все налаштувати, да, і не кожен це зможе, там, це ж в інструкції ніде не написано. Як ну це? Як, написано, як налаштувати, написано, але питання в тому, що це ж знову ж таки змінні дані, з ними треба працювати. А що це за матеріал? Це, конкретно це педж або копет. Це рахується взагалі екологічний матеріал, тому що ми не бачимо тут витяжок, це пластик плавлений при температурі 250 градусів, а що ми не вмираємо. Якщо би цей, як воно називається, поліетилен заплавити, з якої то температури, Андрію, поліетилен стає токсичний? Десь 200 градусів і все. І ти нюхаєш його, і можна гігнути від цього. А це спеціальний матеріал, який робиться, до речі, в Україні знайшли постачальника філаменту, який в Україні робить. Слава Богу. Це круто, бляха. Да, ну, бобіна 380 гривень в Україні, з Польщі привезли 700. А волонтери нам колись купили за кордоном, підігнали штука 200 за одну катушку. Нафіга? Грошей не дамо, дамо філамент за 1200 гривень. Я в Україні за 380 можу купити. Тобто ми думаємо про оптимізацію. Типу, в нас мислення волонтерське. Знаєте, як волонтер, де за 3 копійки танк купити? Це правильне мислення. А ви кажете, ви не волонтер. Ну, просто це чисто випадковість. Тому ці речі, оце вже, до речі, споряджена штука. Бачите, всередині. Тут же щось всередині все, тут шрапнель є вже, тільки немає там детонаційних цих всіх причиндалів. Все, готова, готова штука, їхати робити свою роботу. Це нова система скидання, вона ще в нас... Тестується. Да. Все, так, все, все взірвалося, добре, да, так воно і розлітається. Добре, що цей, що всередині немає детонатора. Нова система скидання, і вона прекрасно себе рекомендує якраз в темі, що вона надійна і немає нічого з неї відвалюватися. Бо та яку ми робимо, чи яку хлопці роблять, часто дуже зривається і боєприпас, отак як зараз відбулося. Наглядний цей, чому боєприпас має бути безпечний, бо він впав, підірвався і людина загинула. Про це треба думати. Отака справа. Оце вже солідніша річ. Прям капець яка солідна. Це на полігоні танку вирвало дно. Це дуже потужна тобто, лійка кумулятивна. Це кумулятивний боєприпас, який пробиває танкову броню. А з чого це? Мідь? Вона? Мідь. Да. А все остальне повністю 3D-друк. Тобто вона ставиться отак, начиняється пластидом. І скидається. І в хвіст ставиться цей прокол, ставиться детонатор. І коли вона падає, відбувається накол детонатора, і воно підривається. Все, 3D-друк. High Technology Design Ecology. Якось так. А як знайти, от я там хочу там хлопцям передати щось, як вас знайти? Це кудись треба... В Тіктоці Василь Оборонпром. Все, в Тіктоці Василь Оборонпром. 90% військових тіктокери. 90 пацани, аеророзвідники однозначно, знаєте, вони 5-10 передають. Тобто шукають Василь Оборонпром і виходять на соцмережі, мені пишуть, кажу, який підрозділ, такий то, що вам треба? Слухаю, що це вони, не вони. Один чувак пише, типу, я єсть перевозіть матрьошка, щось пише мені несуразне. Я кажу, а ти хто? Ти шалений якийсь. Я написав йому пару слів українського, які він не може перекласти через перекладач. І я поняв, що він не вкурив. Я кажу, ви росіянин? Він пише, да. Я,
за блоків вигнав в кабіні матері сразу, щоб навіть не говорити з такими цими. Тому перевіряю, мені там можуть фотку скинути свого воєнника, сказати, який підрозділ. Я питаю в пацанів, є такий підрозділ, є там така людина, вони ж всі знають. Це ви не завозите, а тут і робите? Це все правда. Все ваше? Все оці всі вироби, все не наше. Добре. Але все наше. Поясню чому. Друкує вся Україна, Англія, Німеччина, Фінляндія, Литва, Польща. Я файли роздав підрозділи, де є 3D-принтера, і вони друкують для нас. Тобто ми можемо частково друкувати, частково там от по Україні. Вони сидять, це люди, в квартирі сидить людина, в нього 4 3D-принтера. І він бойова одиниця. І він робить оці штуки, він друкує оці речі в себе вдома. Да? Тобто він має право це друкувати, але мої файли, тобто це мої речі, але вони в мене не робляться. Бо якби я робив єдиний завод під якимось єдиним небом, мені б треба було робити, по-перше, поставити 1000 чи 5000 3D-принтерів і ковбасити. І там має бути купа людей, тому що за ними треба нагляд, і купа енергоспоживання, і плюс безпека, кучу нюансів. Тому в такому форматі це дуже класна річ. Безпека плюс кількісне забезпечення. Так само, як ви по дронах питали, скільки людина може в день зібрати. Одна людина. Два дрона, 10 людей. 20 дронів і пішли далі. Чим більше їх збирають, тим взагалі круче. Хай всі збирають їх. Всі збирають. Головне, як вони їх будуть реалізувати, за якою ціною, яка там якість цих дронів. Тобто, умовно, десь там якийсь гурток, який є там ну, в місті там, чи в школах, там, я не знаю, так. Це діти вже можуть, в принципі, так, там робити, знайомитись так. З технологіями, і це на майбутнє мало б нам бути точно. Так зараз. Абсолютно, це круто. Я бачу, і до речі, ну тож є, вийшла там про одного школяра, який там в 9 років складає ФПВ-дрони. Просто умнічки. От це приклад для всіх. Ви не знаєте, що робити, я завжди кажу, ви не знаєте, що робити, бо кругом оця вся зрадонька, там оце соплі, жуйство. Кажу, купіть дитині ігрушку, купіть комплект, хай сидить, вчиться, паяє, комунікує. Зробіть дрон, вишліть на фронт, все. Якби це всі робили, ми вже війну, блін, закінчили. Ви зробили таку антидронову рушницю, називається вона «Мавка». І, будь ласка, розкажіть, що це за виріб, як воно працює? Дивіться, певно рік назад, а може півтора року назад, прийшов до мене Андрій. Це мій соратник і партнер по цій справі. Він просто приносить кошти і каже, давай будемо от... купимо оце і віддамо хлопцям, переробимо, ну, додаткову вартість, так би мовити, не просто купили авто і вислали на фронт, а давай щось створимо за ці гроші. Він бізнесмен, він думає як бізнесмен, і це правильний бізнесмен в Україні. Да? На цю 1000 гривень, я на цю 1000 гривень роблю йому на 10 тисяч продукту. Тобто він придбав глину на наші обігрівачі. Ну, тобто я його завжди слухаю, що він каже, транслює мені, да? І він десь рік, півтора, можливо, року назад, можливо, рік каже, давай зробимо щось проти тих дронів москальських, бо москальських дронів багато, щоб їх збивати можна було. І перша наша антидронова рушниця – це був сіткомет. Є сіткомет штатний, яким ловлять тварин, або яким ловлять дрони, механічним способом. Тобто летить дрон і... Як метеликів з сачком, десь такий принцип. Ні, цей сачок коштує 30 тисяч євро, називається SkyWall. Це така штука, складеться на плечі з пультом. І для захисту аеропортів використовується в Європі. Летить дрон, знімати щось втаємничене, це ж передвоєнні технології. І звідти вистрелює ракета, вона летить, наводиться на ціль, і перед ціллю за скількись метрів вистрілює сітка. Вона ловить дрон на парашуті. От ми дрон забрали собі, да, тобто, і не збили, і не електронний спосіб боротьби з ним, а якраз механічний. І перше, що ми зробили, от на прохання Андрія, це був сіткомет. У нас він получився, це кевларова сітка. Ми провели випробування, він на 150 метрів вверх стріляв, все таке. І в нас дуже було велике бажання зробити, щоб кожному військовому можна дати. І він в калаш вставив оцей наш, типу, умовно, набій, під'єднав, і дрон завіс над ним. Бо антидронок взагалі не було, нічого не було. Ну, півтора року назад, згадайте, що було. І щоб він міг попасти в нього і цей. І ми на полігоні випробування пройшли, все в нас хорошо, все в нас класно.
Є певні моменти, певні технічні питання. По-перше, виробництво масове – це теж багато грошей дуже. Плюс не все так просто, тому що вітер, от треба все рівно систему якусь позиціонування, систему наведення на ціль. І це значно здорожчується. І виріб, ну, 30 тисяч євро, куди? Да, там же щось закладено в цю вартість у цього скайволу. І паралельно якось трапилось, що з'явився Сергій. Сергій, він військовий сам, я завжди от розповідаю, щоб все було правильно, як це все рухалося. Я ніколи не беру там, я там геній, я там суперінженер, чи ні, просто... От ми йдемо шляхом, і на цьому шляху раз трапляється людина. Каже, в мене є схема, як зробити антидронову, на основі яких запчастин. Мені треба корпус зробити, мені треба її скласти докупи тири-пири. А тут, я тут як тут, тому що я якраз от, інженер-дизайнер. І промисловий дизайн мене дуже цікавить. І ми придумали, розробили якраз корпус під цю штуку. Почали з ним спілкуватися, ага, в нього такі частоти, а в нас такі частоти. Я дивлюсь наперед, дивлюсь, ага, там ФПВ літають, а давай ми будемо робити ще це. Він каже, да ні, каже, мені там проти ФПВ воно не буде працювати. Я кажу, ні, буде, цей виріб заслабенький, його можна прокачати. І ми зробили свій виріб. Сергія виріб був такий, як є, і ми йому корпуса робили. Він роздав цей весь схему, роздав багатьом своїм друзям, які так само могли робити цю антидронову рушницю. І ми її почали просто дуже плотно розвивати. Ми поставили свої частоти, ми доставили дуже багато до неї певних новаторських рішень, і вона стала нормально працювати на фронті. І от, кажу, перша антидронка там в мене лежить. Можна її показати, яка посадила три мавіка перед тим, як загинути. І вона в нас зараз музейний експонат. Mm-hmm. Вона буде, може показати, дайте на її сюди. Ось, тобто, оце перша наша антидроночка. Да, тобто, яка я показую всім, що вона працює, і тішуся з цього ровера, що вона працює, бо пройшло реально. Я не пам'ятаю, скільки часу, може їй, кажу, три місяці, але там, може їй півроку. Вона лежить. Так як вона не розряджається, батарейка от тримає нормально якісно все. Це така легендарна штука. Тобто це була вона от це перша. Буквально одна з трьох перших антидронових рушниць. Десь її собі хряпну. Ось. Тобто еволюція процесів відбувалася таким чином, що спочатку був сіткомет, потім з'явився Сергій і СВУ, це спілка винахідників України, які всі інженера оці наші сидять і комунікують між собою в відкритому ефірі. Ось. І ми почали робити ці речі. Знову ж таки, компоненти робляться в різних місцях, так само, як і ці всі речі, про які ми говоримо, для того, щоб убезпечити. Далі, від мене взагалі нічого не залежить. Є група. В групі всі знають, що, як, де робиться, в того це треба взяти, і в них комунікація між собою. Тобто я на себе не беру ні лаври, що я от такий суперкрутий, да, я Василь Оборонпром, бо це просто такий стьоб Оборонпром, бо там ви можете бути там Анатолій Оборонпром, Віктор Оборонпром чи Ігор Оборонпром, тому що ви сприяєте обороні України, тому чому ви не Оборонпром? Ось, але мої люди все можуть робити без мене, мої вироби без проблем. Тобто навіть якщо я підставлений і мене десь мачкануть, то я не переживаю за це взагалі. У вас вже просто система побудована. Так, да. Оце дуже важлива штука, що напрацьована система, напрацьована схема, як воно діє, без не зациклено на одній людині. Я не є бутиличне горлишко продукта СВУ, тобто спілки винахідників України, я не є бутиличне горлишко. Всі пацани все роблять самі і все. Мене не буде, слідуючі будуть робити. І от тому... От я роблю, да, і відкрито говорю, я роблю, і як показала практика, як люди кажуть, що ти надихаєш типу, нас робити теж, бо ми типу боялись. Кажу, а що боятися? Дивіться, що робиться, що боятися? Ми всі вмремо по-любому. Я знаю, що я вмру, тільки не сьогодні. Дасть Бог. Так, FPV-дрони, будь-які інші дрони, це зараз треба просто масштабувати, тому що в нас іде, в принципі, зараз змагання з росіянами. Да. Те саме стосується і РЕБу, це, мабуть, що буде... Я не знаю, що важливіше дрони чи антидронові рушниці, мабуть, що воно все потрібне. У нас зараз як рух іде на масштабування, так само збільшення цих всіх... Так. Так, історії. Дуже багато, їх називають кулібінами, але я не використовую. По-перше, кулібін – це, певно, совєтський
винахідник-інженер, інженери, новатори, стартапери. Оце круче звучить, стартапери. Бо вони роблять якийсь інноваційний продукт, який має велику форму ризику, і українські стартапи зараз – це самі сильні стартапи в світі. З сталевими яйцями стартапи, реально. Оце правда, тому що вони роблять ті речі, які максимально мають берегти життя наших військових і максимально не берегти життя загарбника нашого. Тому розвиток є. Я кажу на рахунок от, в контексті вашого питання, що ми Bentley, дивіться, крута тачка або Мерс, ми вже його зліпили, нам треба пальне, щоб їхати. Все, треба ресурс. Всього-навсього. Якщо є оці інженери, ці є новаторські рішення, їх дуже-дуже багато, я їх за ними слідкую, одну мобільну платформу роблять мінімум 30-40 КБ. Це та, що на колесика їздить на пульті і може там мінімум одну й ту саму. Тому просто їм всім треба дати ресурс, бо це вихід. Хто має його дати? Хто має його дати? Держава. В ідеалі це держава має дати цей ресурс. Бо вони ж не можуть, ви уявіть, стартапа до точки продажу і беззбитковості. Скільки треба часу? Ну, це ви можете сказати. Ну, дуже довго, дуже довго. Без фінансування ці речі не працюють. А ви як тоді працюєте? Є люди, вони, знаєте, як цей з рідкого металу термінатор, як його розвалили, і він потім стікається каплями докупи в одне. Так виявляється. От ми йдемо шлях, от це шлях, да? Як в Мандалорці, блін, це шлях. І раз Андрій прийшов. Раз там Юра прийшов і Андрій прийшов, раз Толік прийшов, раз Натал. І підприємці, бізнесмени, які зараз, які донатять, які, ну, вони не волонтери, вони бізнесмени, але вони допомагають армії, вони побачили рівень нашої ефективності, виріс вотом довіри. І вони розуміють, що їхня 10 тисяч гривень – це в мене на виході 100. Тому що я роблю виріб, да? Ну, до прикладу, наприклад, система скиду, їх продають. Ми не продаємо, ми роздаємо системи скиду. І його вартість ринкова 2-2,5 тисячі гривень. А в нас його собівартість, в залежності від модифікації, від 750 до 1000. Тобто 1 до 2,5 до 3 пропорція. Тут в нас суперсила, і люди мають кошти, і вони думають, куди вкладатись. І даю зразу пораду. А цей скид, ця система, вона підходить до будь-якого виробу, чи це... В нас вже до будь-якого виробу. В нас є всі системи скиду до всіх літальних речей, які літають. І ми їх роздаємо. Ми 4 тисячі систем скиду вже роздали. Порахуйте в грошах. Тобто, да, тому що є люди, які допомагають. Я ж не волонтер, да, тобто, мене називають волонтером, бо я роздаю. Але я роздаю, бо я можу це зробити, я це зробив. Плюс мені допомагають закордонні партнери, не треба забувати. Вони не дають коштів, але вони це друкують. І тому я це роздаю. Допоки вони будуть допомагати, я це буду робити. Якщо держава не дає коштів, ми шукаємо вихід. Чи що там президент наш сказав? Кожен президент? Так от, я, бляха, президент. Я президент, тому що я роблю. Я це так зрозумів. Я не знаю, як хто це зрозумів. Кожен, хто знаходить можливості, рішення і робить доконану дію, той президент. Ну, отак якось. Добре. Про Василь Оборонпром. Ну, мабуть, що, я не знаю, тому що у вас ще є якісь вироби. Наприклад, ми зайшли, і ось ця ось така глиняна... Обігрівач. Обігрівач, так. Він такий кидається в очі. Ти такий, що це тут, дрони ми ж приїхали знімати? Не дрони, а рушниці. Ще щось таке. А тут таке... Ну, а в чому прикол цієї штуки? Прикол в тому, що, блін, мені тут холодно. Тут нема обігріву. А з ним мені тут тепло. Це просто обігрівач. І це не обігрівач, це знову ж таки... Скільки я яєць отримав за цей обігрівач, скільки хейту, і типа, там оцього всього срачу, і скільки я викупив, це за обігрівач. Да це бред! У мене є профіль в тіктоці, я скільки негативу в житті не хавав, скільки я за обігрівач. Ти фізику в сьому класі, дурень, вчив? Ну вчив, хороша оцінка була. Треба було фізику, якісь там
розряд чи напрямок вчити. Я кажу, термодинаміку? Ви про це? Про що ви говорите? Да? Треба було вчити. Це фуфіл, це не обігрівач, це брехня. Кажу, ладно. Чому це не фуфіл, чому це не брехня? Тому що це по своїй суті от обігрівач. Да? Закон збереження передачі теплової енергії ніхто ж не відміняв. Mm. І всі думають, це обігрівач, який вау, гріє з нічого. На ну, просто це так звучить класно. Свічкою опалити приміщення. Ну це ж нонсенс. Чому нонсенс? Бо свічка горить вверх. І вся теплова енергія піднімається вгору. І ніколи її ніхто не збирав, бо не треба було. А тут стала потреба, як обігріти закрите приміщення. Ну, якби бункер, в якому не можна, щоб дим йшов, не можна палити позицію. Бачите, вона стоїть в мене в приміщенні. Є запах, це німецька свічка, грушевий якийсь там запах. Приємний. І в мене пацани з нуля кажуть, приємний аромат хвої, який стоїть, чи приємний грушевий аромат. Да? Тобто він стоїть. Свічка гріє, тепло все не на стелі, якби люди на стелі жили, там же ж тепліше, ми ж в курсі, да? Тепло ж вверх піднімається. А ми його акумулюємо в кераміку, це шамотна маса. Один академік мені написав в тіктоці, каже, ви зробили трипільську пічку. Я кажу, вау, що, да? Скидає креслення. В трипільській культурі була малесенька пічечка, отака от. Її розпалювали на щепочках, вона була дуже економна. Не багаття там ватра, і що воно все горить. Маленька, і вони приміщення гріли, їжу на ній варили. Я кажу, вау, круто. Да? Тобто, як свічками обігріти, коли перед блокаутом тої зими, чи поза тої, боже, я вже забув. Ця зима виходить. Да? Тобто, ми зробили обігрівач для військових. Ну, я не пам'ятаю, скільки ми їх зробили, треба дивитися, але велику кількість через те, що Андрій купив цю шамотну масу в Слов'янську, я зробив, знайшов технологічні рішення, як це все зробити, профінансували, оплатили, ми багато військовим пороздавали. Угу. І досі ще в когось є ця теплинка, і мені недавно пише дівчина, каже, хочу для батька придбати, яка там вартість. Я кажу, така-то, така-то. Вона каже, ну там в них підрозділ 3-4 штуки. Я кажу, така то ціна, вона каже, я каже, не можу собі це дозволити. Кажу, а я вам вишлю, давайте все. І щось я запитую, вона каже, кажу, а ви знаєте взагалі? Говорю, да, бо батько мій мав того року таку і нею грівся. Все, я їй послав, вислав, ну отак якось ми ці питання закриваємо. Поки в нас є оцей невеличкий запас міцності, ми можемо роздавати. Ось. Тому вона працює, вернуся до теплинки, вона працює, вона гріє. Я люблю фактами. От, якщо ми починаємо розмовляти, я зразу всіх просто рубаю. Якщо в тебе є якісь питання, по суті, ми поспілкуємося. Якщо ти не знаєш фактів, не можеш взяти прилад, взяти, поміряти, яка тут температура в неї, да? 87 градусів. Да? Тобто 87. Тут батарея включена стоїть. Дивіться прикол. 75. Батарея включена, да, гаряча. І обігрівач, який я заміряв, то теж не поняття. Просто це свічка горить, ці 4 свічки, кожна свічка 0,1 Вт теплової енергії. 4 свічки 0,4 Вт теплової енергії. А оце кіловатна штука. А тут 0,4. 3 теплинки на кабінет, і в мене буде тепло. Мінус є, повітря згоряє. Так, абсолютно точно. Вигоряє повітря. Але якщо висока стеля, обмін заходить, повітря циркулює, все нормально. Тобто закритися в ванні, заліпити двері, включити цю штуку не можна, бо ж кисень вигорить весь. Це правда. Але нема чаду, нема диму. Тепло акумулюється, малесеньке тепло акумулюється в глиняній поверхні, і воно віддає тепло. А як довго воно може... Ну, 8 годин одна свічка горить. 4 свічки, 8 годин. У мене робочий день, дівчата ставлять, 8 годин, 4 свічки. Вартість свічки там, ну, копійки якісь. Тобто це непоганий спосіб обігріву. Ну, тільки, знову ж таки, там запах, нюанси, оце, що це все таки вогонь. Кому вже подобається. Да, кому подобається. Але воно працює. Але от щось в цьому виробі офігенно цікаве, і ми не встигли його доробити. Це зарядка на елементах пільтьє. У мене є відос, де ми зробили, продумали два мідних бліна. Між ними елементи пільтьє. Вони у вас в холодильнику є. В кожного є. З однієї сторони, коли холодне, з другої сторони, коли гаряче, між ними створюється електричний струм. І ми оцією штукою заряджали телефон. Вундервафе. Реально, в мене є відос, я вам покажу. Просто я вислав там в Тернопіль одним інженерам, вони не змогли мені доробити, щоб це був доконаний пристрій. Уявіть, на свічках
заряджати мобільний телефон. Це цікаво. Це дуже цікаво, воно абсолютно можливо. Ми не встигли доробити, бо це не важливо. От то чому антидронка важлива, бо це капець, це гинуть хлопці. От це важливо. Да? Тобто дрони, це важливо. Оці речі гуманітарні, в нас же ж ми з гуманітарних речей почали, це також важливо. Але ми слухаємо, що фронт хоче. Зараз вже почали робити, от я просто вкрай задоволений, чому я не розвиваю напрямок цієї волинської теплинки далі. Бо кожен, хто може щось робити і хоче робити, робить окопні свічки. Їх вже мільйон мільярдів. Віск, картон і тисячами. І хлопці в нас, волинські пацани, конкретно колбасять з маленьких металевих, не пам'ятаю, з чого це, трубу вивели, і туди ставиться окопна ця свічка. Вона нагріває, знову ж таки, корпус, тепловіддача прекрасна, диму чаду немає, вони знайшли розумніше рішення, дешевше, розумніше, масове, і тому я не розвиваю цей напрямок. А я йду далі, розвиваю інші напрямки, які цікаві, не цікаві, які треба. Ну, обігрівач треба був. От, дрони зараз треба, антидронки треба, і всі інші штуки так само треба, от ті, що тут в мене. Ну, антидронки дуже треба, тому що московити, вони там і в китайців закуповують, і масштабують свої теж виробництва. І я вже бачив, там Стерненко публікував теж відео, як нічні ці FPV. Ну, да. І це вночі вони так працюють. Словом, вони будуть і вдень, і вночі працювати. Так. Я не знаю, що в нас з цим, до речі, з цими з нічними дронами. З нічними дронами в нас відбулось точно так само, як з весільними мавіками. Мені не дадуть збрехати хлопці, які почали робити, і кажуть, давайте ми поставимо камеру нічного бачення на FPV-дрон. Ти що, рухнув? Ти знаєш, скільки вона стоїть? Бред, бред, бред. Нате, отримайте. В них більше ресурсу, зрозуміло. Mm-hmm. Вони мають можливість це зробити, поставити. І ми теж почали робити аналогічно. Тут ми вже за ними. Ми не зробили це першими. Наші дрони, які зупиняли прямі оці танкові колони. Це факт, да? Дрон, перший танк, задній, це все було, це відбувалося. І з великої кількості дронів з сторони Росії не було. Це вони подивилися, яке ефективне застосування нами, і вони стали масово робити, продукувати ці речі. А з нічними камерами зараз просто це страх. Нічний. Як ти його побачиш в нічному небі, щоб збити стрілковим? Ну, по звуку там, але ж що, візуально треба бачити. Ти не встигнеш 120 км швидкість на годину. Да. Щоб збивати, треба нові технології. Mm. І от всі там інженери КБ, хто чує, хто робить, вони так і рухаються. Відкрийте там Інстаграм чи відкрийте Тік-Ток, подивіться на таких умовно, як я, як вони рухаються. Ні, ті, що мудрі. Я себе зараз заперечу. Ті, що мудрі, вже десь продають, вже на якійсь нормальній схемі сидять. Вони не публічні, по-любому не публічні. Вони вже десь тулять комусь там через брата, кума, свата ці вироби на туди, куди треба. Вони вже тулять, і вони не публічні. А от такі, як я, типу, як ці інженери, які незалежні умовно, да, і хочуть щось допомогти зробити, вони стають публічними, тому що їм треба, по-перше, впізнаваність, щоб їм допомагали, щоб угу. шукати якихось інвесторів, шукати донаторів, шукати шляхи комунікації. Тому вони починають дивитися, що просить фронт. І вони сьогодні робили маскувальні сітки, а вже Штруль, я з ним познайомився 2 роки назад в Тіктоці, він же сидить, дрони паяє. В нього вже там 200 тисяч підписчиків собі. Сів, думаю, йолки-палки, красавчик. Красавчик, він чисто донати збирає і паяє дрони і висилає. Знайшов отакий шлях. Я не пішов, я не вмію просити гроші. Не люблю просити гроші, для мене це принизливо. Давайте ми зберемо ці всі теми. Не моя тема зовсім. Тому іншими шляхами. А як ви тоді залучали кошти? О, кажу, 4 людини і я мега ефективний. Якби мені 40 людей, я би вже якийсь там херсонський напрямок просадив би по фронту, реально кажу. Ну отак. Тобто ви все одно шукаєте людей, які готові інвестувати? Так, так, але допоки, я ж теж з них не можу постійно тягнути. Теж питання, і тут, пішли ми антидронова рушниця, це виріб, перший виріб, який ми робимо і продаємо. Чому ми робимо і продаємо, чому ми не можемо їх роздавати? Хоча ми здали 5 антидронових рушниць зараз на фронт. Дали. Яким чином? По-перше, був по напрямках вузькопрофільних, десь там в групі зібрали хлопці грошей,
змогли купити. Да? Тобто ми її дали від себе, одну дали хлопцям на тестування на певний підрозділ. Як це стало можливо? Затратна частина в неї дуже велика. Якби в неї була невеличка затратка, як там по скидах, ми б теж роздавали. А так, ну скільки я? 10 штук роздам, а далі сяду на дубці. Вона продається, її можна придбати. Її вартість на сьогодні 98 тисяч гривень. Весь прибуток, який йде, який є над собівартістю, реінвестується. І я тоді капець потужний, я можу висилати скиди тисячами в такому випадку. Ось це джерело надходження коштів. Ну отак. Ми так, і ми до цього йдемо, і йшли, і ті люди, які допомагали, щоб їх постійно не смикати, це неправильно. Це треба ставити все-таки на комерцію. Воно має бути грамотно, розумно. Або чисто на донатах виробництво, не вірю. Як виробництво на донатах чисто запустити? Це неможливо. Є таке виробництво, я таке знаю, але вірю. Воно невелике, скажімо. Ну, є, так. Це... Да. Тому, якщо ти хочеш масштабувати, якщо ти хочеш робити не один, два, п'ять, десять, якщо ти хочеш робити... У нас є вироби, які ми вже десятками тисяч роздали. Це велика кількість для людей, які не мають фінансування і не збирають коштів, правда? Велика кількість. Тому антидронка, вона... потребує постійного динамічного допрацювання. Через 3 місяці ці частоти будуть неактуальні, ще через 3 будуть неактуальні ті, що неактуальні були, а ще через 3 вернеться на першочергову, бо всі ж частоти не закриєш. Як 7 нот, да? Там чи не знаю, скільки там букв в абеці 31. Будемо про це сладке моє місце. Сім нот, та норма, да? Тобто частот, скільки їх є частот цих по каналах, да? Тобто все діапазонно зробити можна, але це не рушниця буде, яка буде по всіх дронах працювати. Це буде якийсь великий комплекс, який буде споживати величезну кількість енергії і буде покривати якусь таку певну зону. І в русні валом ребів. Від самих примітивних, типу як антидронова рушниця і на техніку, яку ставляться, до крутезних комплексів, які як включають, то хлопці кажуть, в мене волосся на руках дибом стає, як в них реб включається москальський. Ого. Отаке. Тому... Це все динамічні речі. Це зараз все впирається в технології, по суті. Абсолютно точно. Я бачу цю технологічну війну просто зсередини. Хлопці просять, давай окопний, тому що ФПВ нічні можуть працювати. Антидронка не буде проти них працювати. А що буде? Купольний. Окопний чи купольний реп, термін флеш, до речі, ввів, якщо я не помиляюся. То цей слів автора, да, що от він закриває певну зону, просто ти його не бачиш, але дрон до тебе не долітає. Це важливий напрямок, який також треба розвивати. А оце антидронова рушниця, це та, бачу, тут прицілів ніяких нема. Це просто треба виставити по напрямку. Абсолютно до цілі. Абсолютно точно, 15 градусів кут. Приціл не має сенсу, по-перше, вона. Ну, не легка, щоб постійно в цілі її отак тримати. Ти її тримаєш в напрямку дрона, вмикаєш, і дрон або сідає, або падає, або піднімається вверх і втікає, дивлячись, яка вже методологія роботи його в прошивці. Там далі вже купа нюансів. Яка дальність дії? На полігоні кілометр. На фронті різна дальність, залежить від того, де оператор дрона і де дрон. Якщо ти дроном летиш на 5-6 кілометрів чи 10, умовно мавіком, в тебе ж сигнал слабший. І чим слабше сигнал, тим ефективніше рушниця. А якщо зараз в них прокачані антени, прокачані пульти, нова прошивка, вона працює на відстані там 300 метрів. А якщо дрон не прокачений, вона на 1,5 кілометра його рубає. Тобто от все динамічно. Не вірю в Wunderwaffe, я його хочу створити, але я в нього не вірю, я його ще не бачив. Щоб от є супер-мега-антидронова рушниця, яка все садить. Я можу по конкурентах пройтись, я їх дуже люблю і ніколи їх, до речі, не ганю. Ті, що є, які продаються. Є литовські круті антидронки, які вартують в межах ціновий діапазон від 600 до 800 тисяч гривень. Є наші українські, які коштують в межах від 300 до 500 тисяч гривень. Є, вони ефективні, але вони не вундервафи. Питання тільки ціни, що ми зробимо на ті кошти, одну антидронку, чи 10, чи 5, чи 3, це ж кількісне питання. Тобто питання перемоги України – це питання перемоги економічно ефективнішої всього-навсього.
бо в нас ми слабші в ресурсі, слабші в кількості людей, в тому, тому ми маємо бути ефективніші. Якщо вона ефективніша, якщо виробництво ефективніше, якщо комерція складається, да, тобто вона дешевша значно, і вона на всій лінії фронту, то тоді да. Бо ж можна, ну, є ці комплекси, я знаю, автомобільні, коли включають і там інший зовсім принцип дії. Там дрони можуть горіти. Ну, тобто ця рушниця, вона нічого не палить. Вона перебиває просто канали керування. А є воно, знову ж таки, як будь-які легендарна зброя, да, легендарна там рельсотрон, рельсова гармата, да, це легендарна зброя. Електромагнітний імпульс, це ж легендарна зброя. Фізично ще його застосування ніхто не бачив. Але коли включається велика оця станція з параболічно направленою, є ймовірніше, що це є по принципу магнітрона зроблено. Да, коли в мікроволновку ж вона не працює, коли дверці відкриті. Чому? Тому що це дуже шкідливе випромінювання, вона вам мозок може запекти. Mm-hmm. Якщо цей сигнал підсилити, передати на велику відстань, то з електронікою, ну, виходять з ладу певні системи в електроніці. Тому вона є, але воно там 50, 60, там 100 мільйонів доларів коштує цей комплекс. Він там є. І в Америці такі комплекси є, але яку ти частину фронту закриєш такими дорогими комплексами? І тому тут стає на нагоді, смарт-технології стають нагоді. Менше, менша кількість, побільше по напрямках. А як вона заряджається, чи від чого? Вона прекрасно заряджається. Вона є в неї така дуже класна штука, ми вже продумали. Це замінний батарейний блок. От такого блока в нових рушницях ні в кого немає. Да? Ти просто взяв батарейку, зарядив її, є зарядний пристрій в комплекті, зарядив від екофлоу, якщо ти там десь на нулі, або від генератора, або просто від відживлення. Поставив, зарядив, приєднав назад, поставив в апарат і працюєш. І є в мене там підсумочок, там 4 батарейки відразу. Тобто людина, яка йде, має з собою 4 батареї, вона в 4 рази довше. Важка, так? Да? Вона вчить. Да. Ну, але це 4 акумулятора в утепленій сумці, тому що зараз ж зима, це все утеплено і водозахищено, це важливо. А дрони ж не літають утеплені, тому це теж маленька фішка, яка допомагає нам десь трошечки позиційно вигравати. Все, 4-5 акумуляторів, це 5 годин безперервної роботи, це круто. Але ми її далі прокачуємо. Це третя версія, та, що лежить розбомблена, я вам показував. Це перша версія, вона була в 2 рази слабша і не мала додаткових частот. Ця в 2 рази сильніша, має додаткові частоти, слідуюча версія вже буде видозмінена. Питання тут, оці динамічні зміни вони зробили, і все, в нас є антидронка, і ми нею тішимося. 3-4 місяці, забудьте, будуть інші частоти, і воно не буде працювати проти цих. Якось так.